Вітаю, колеги. Ми зараз знаходимося на проспекті Небесної Сотні 14/3, тому що ще минулого тижня до нас звернулися місцеві мешканці Червоного хутору через, за їхніми словами, незаконний пункт металобрухту. І, звичайно, ми туди одразу приїхали, поспілкувалися і зі співробітниками цього прийомного пункту, аби дізнатися, які є законні підстави для того, щоб вони проводили свою комерційну діяльність. Проте там з нами ніхто розмовляти по факту не захотів, не надали жодних документів. І розповіли нам місцеві мешканці, що саме за цією адресою, де ми знаходимося, також є приймальний пункт, де поруч і дитячий садочок, і школа. Коли ми підійшли до цього приймального пункту, ми побачили вигрузку або металобрухту, або макулатури, і, звичайно, захотіли одразу поспілкуватися зі співробітниками саме цієї точки. Проте нам сказали, що тут співробітників наразі немає, є тільки охоронець, тому давайте зараз почуємо та побачимо, що ж нам тут розповіли. Чи є тут хтось? Ви тут працюєте? Ні, там чоловік. Андрюха, вийди. Він переодівається. Ну, добре, ми почекаємо. Доброго дня. На нас тут ми, журналісти, поступили скарги про те, що працює пункт, і таких точок дуже багато. Хотіла б вас запитати, чи довго ви тут працюєте взагалі? Скільки ви тут? Я тут охранник, уборщик, я не прийомщик. А хто приймає? А, чи цього чоловіка зараз нету. Угу. А от просто люди цікавляться, чи є якісь там певні документи, тому що тут і поруч і дитячий садочок, і школа, і людей дуже багато запитань щодо функціонування цього пункту. Можете обратитися к начальству, у них там номер телефону. Можете перезвонити, вони вам всі документи. А на місці їх немає документів? Ну, це прийомщик. Я ж не прийомщик. Ну, просто робочий. Ну, якщо ж двері відчинені. Ну, я зараз бачу, що тут зараз вигрузка відбувається, тобто працюють. Я буду наводити порядок, не вигрузка, просто наводити порядок. А взагалі, скільки працює цей пункт? Скільки місяців або років? Ну, наскільки я знаю, вже 15 тут працює. Тут 15 років вже? Ну, наскільки я знаю, а хоча я можу ошибатися. Угу. А взагалі, чи працюєте ви там вночі, в який у вас графік? Ні. Я прийшов, пообирав, навів порядок. Проте місцеві мешканці кажуть, що цей пункт їм не заважає і жодним чином якось не заважає їм тут жити, хоча тут є дитячий садочок, як я і сказала. І, звичайно, ми хоча б хотіли побачити якийсь документ, тому що коли ми були в Червоному хуторі, нам надали тільки свідоцтво про реєстрацію фізичної особи-підприємця. І все, більше нічого. Тут ми не зрозуміли, яка ситуація. І, звичайно, сьогодні в нашій традиційній рубриці о 18:10 ми будемо розбиратися разом з юристом, які є підстави для відкриття подібних пунктів прийому. І взагалі, чи юридично вони можуть тут проводити комерційну діяльність, які є на це підстави та документи. Тому зараз, колеги, слово вам.